Глушко, Міщенко, Є вона ось тут. Давала, я була назад. Кубишкіна. Давай там. Зеленцов Михайло, я вам дала відмічаю. Так. Наразі я займаюся з 1 вересня, я працюю вчителем в початковій школі. Навчання дистанційне не зовсім всіх задовільняє, тому що діти між собою майже не спілкуються. Інтернет провели, але він, на жаль, слабкий. І тому часто доводиться виходити в ефіри без відео. Пороз'їжджалися люди, хто за кордон виїхав, хто в інші міста. Сюди хтось приїхав. Доводиться викручуватися, як є. Мало, зовсім мало дітей залишилося тих, які приймають участь в дистанційному навчанні. Багато таких, що не виходять в ефір, надсилають завдання, якось справляємося. Дуже мало залишилося. Ми тут і раніше жили, а до батьків ми приїхали. Скажімо так, що ми втекли з Куп'янська, тому що там зараз дуже небезпечно, і живемо тут разом із батьками. Я працюю кухарем в школі, а зараз на простої. Проживаю тут, в селі Старий Юрів. Я активістка, наше село вибрало мене, созванюємося з волонтерами, заказуємо гуманітарку, робимо списки, по можливості з ними працюємо, допомагаємо, роздаємо людям. Созвонилися з волонтерами, представили, хто ми, що ми, яке село, яку потребу ми зараз потребуємо, хімія чи продукти. Надаємо списки в електронному виді, созванюємося, потім вони приїжджають, разом з волонтерами по списками роздаємо. Кого не вийшло приїхати чи лежачі люди, ми розвозимо з волонтерами по домам. До війни працювала в Харкові, в столовій, на підприємстві. А зараз нема роботи. Зараз виживаємо, як хто може, та і все. Привозять нам гуманітарку, різні і продуктову. Хімію нам не часто привозять, була раз чи два рази, і все. За цей період, що нас звільнили з окупації, це так ми проживаємо. Востаннє нас хімію привозили 16 января. Після того були ось на днях волонтери, приїхали, трошки, 40 з чим-то пакетів роздали людям. Трудно, звісно, було, тому що влади такої ніякої не було, робили, що вони хотіли, мали свої правила тут ставити. Було таке, що і людей задержували, там непонятно наскільки, 2-3 дня робили десь вони там. Катували. Умов тут розвитку села, звичайно, немає. І роботи тут ніякої ні в кого немає. Оце тільки школа дистанційна і все. Більш нічого тут немає. Що стосується медицини, теж не можу сказати, що вона розвинута. Приїжджають лікарі сюди, в це село. Вони з Харкова, то іноземці приїжджали. Це було за цей рік, поки я тут живу, мабуть, 3. Все, сімейний лікар інколи приїжджає. Найближче Шевченкове, туди поїзд пустили. Можна з'їздити, і автобус пільговий 2 рази в тиждень їздить. Можна в Шевченкове з'їздити. І все. Все стоїть на місці. Більше половини точно виїхало. І так спочатку виїхало десь 2/3, а потім дехто вже повернувся назад. Під час окупації ми проживали вдома, в Куп'янську, сподівалися, що наші захисники нас звільнять, звичайно. Можна було виїхати, спробувати. Страшно було, теж чули про розстріли, як колони розстрілювали. Це було дуже страшно. Ми дочекалися і нарешті 10 вересня в Куп'янськ наші зайшли, тому ми були дуже раді. Погано, звичайно, що зараз уже майже рік пройшов, а нічого не змінилося. Кожна, мабуть, 3 хата пуста, 2, 3, отак через хату все пусто. Поки що немає думок таких і надію, щоб і не було такого, щоб нам прийшлося виїжджати з своєї рідної землі, як би сказати, не хочеться. Хазяйство зараз у нас не здорове, то що боїмося його заводити. Раніше до війни було хазяйство здорове, зараз вже ні. Таке кури, вутята і все. А за що огородів, так і виживаємо. Щось посадили, убрали, плюс гуманітарка. Коли окупація почалась, ми ще працювали.
Ну, свої продукти, загорода там. І по початку повномасштабного вторгнення давали нам трошки гуманітарки пару разів, а потім вже своїми способами. Медикаменти нам теж привозять в наш медпункт і роздають безплатні медикаменти. Ну, саме простенькі, там від голови, обезболюючі, нам якби дають, ми беремо це. Ну, якщо в больницю, наприклад, треба обратитися, звісно, не вистачає грошей, щоб, наприклад, чоловікові треба полежати в больниці. Йому два рази на рік треба лежати в больниці, щоб його прокапали, прокололи. Це все купляється за свої гроші. Їх зараз не вистачає. У нього пенсія всього 2,5 тисячі. Бабушка напроти мене живе, вона деякий час взагалі без хліба. Я до неї, родичів в неї тут не було, вона в окупації сама залишилась. І я до неї пішла, вона дуже скривльована була, коли я почала її готувати на себе. Тому що допомогти нікому. Було страшно, коли в нас були росіяни, коли була окупація. І коли їх почали відсіль викурювати, виганяти. Дуже страшно було, коли бомбили, коли авіація летіла, коли все це дуже страшно. Сиділи люди в погрібах, боялись вийти. В общем, таке. Коли ми були на Подолах, і я вдома була, і я чую, літак летить. Думаю, під час окупації літали літаки, прилетів і прилетів. А думаю, та ні ж, обстріли, думаю, що зараз буде. Вибігла в коридор, закрила уші, дивлюся, двері відчинилися. Сусідню вулицю повністю снесли. Просто літак був 4 дома. скинув. І добре, що ми не були прям зовсім поруч. Ніч сиділи в погрібі, днем вроді затихне, виліземо з погріба, швидко собі взяли що-небудь поїсти, а таке брали поїсти. Бундерів там, наприклад, звариш картошки, що ще могли, яйця зварити, таке, що не портиться, чаю в термос наколотить, води з собою набрати. І йшли до погріба, сиділи біля погріба, або вдруг що, одразу, щоб в погріб забігти і заховатися. По різним пустякам починаєш плакати, розстраюватися. Це все подивишся, наприклад, щось навіть по телевізору чи в телефоні, одразу розстраюєшся, плачеш. Тим більше, якщо, в мене ще є мама, папа, які живуть далі від нас, теж в них така обстановка не дуже хороша. Я їм можу не дозвонитися. Тут вроді недалеко, це Борівський район, чи Ізюмський, як би сказати, вони живуть там. Ми туди не можемо доїхати, тому що боїмося доїхати, тому що там прильоти і все остальне. Поки сидимо вдома. Дом є дом. Не хочеться поки нам виїжджати ніде. Ми сподіваємося, що вже буде все нормально і не прийдеться виїжджати ніде. Як змінилося ця діяльність? В кращу сторону. Я не можу. Натхнення дає, надію до скорішої перемоги. Мені подобається людям допомагати. Відношення до людей ми, наоборот, згрупувались всі. Дуже, дружні стали люди. Не такі, як раніше були. Да. Всі один одному допомагають. З кого що не вистачає, дають. Живемо, виживаємо і думаємо, що скоро настане мир, перемога наша. І буде все добре. Скажімо так, нашим союзникам я дуже вдячна, а наших сусідів, я гадаю, що вже ми поколіннями будемо ненавидіти. Мене звати Ярослав Устіч, я маркетолог Угвара Медіа. Щоб і надалі створювати та розповідати історії, нам потрібні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, на зарплатні фактчекерам, на зарплатні журналістам та авторам. Запрошую тебе долучитись до нашої спільноти, творимо інформаційний простір разом.